8 букв болю та страждань. Голокост. Переслідування та масове знищення євреїв та інших соціальних груп, які здійснювали німецькі нацисти та їхні союзники під час Другої світової війни. Загалом за цей період було вбито близько 6 мільйонів євреїв, а це приблизно третя частина усього єврейського населення світу. Нацисти також вбили близько чверті всіх циган світу, приблизно 10% поляків, 3 мільйони радянських, включаючи українських військовополонених, тисячі душевнохворих і непрацездатних. Людей утримували в спеціальних таборах смерті. На ув'язнених часто ставили експерименти, а через жахливі умови проживання багато із них навіть не доживали до страти. Найвідомішим нацистським концтабором був Аушвіц у польському місті Освенцим. Дата 27 січня обрана не випадково. Саме цього дня 1945 року радянські війська звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті. Сьогодні, як і завжди, Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв Голокосту. Ми знаємо і пам'ятаємо, що байдужість вбиває разом з ненавистю. Байдужість і ненависть завжди тільки вдвох здатні творити зло. Тому так важливо, щоб кожен, хто цінує життя, проявляв рішучість, коли треба рятувати тих, кого ненависть прагне знищити. Сьогодні ми згадуємо праведників народів світу, різних людей в різних країнах, які однаково рішуче рятували життя. Сьогодні ми згадуємо рішучість глобальної коаліції, яка зупинила нацизм. І сьогодні ми повторюємо ще вагоміше, ніж раніше, ніколи знову ненависть, ніколи знову байдужості. Чим більше народів світу подолають байдужість, тим менше простору у світі залишиться для ненависті. Вічна пам'ять усім жертвам Голокосту. 16 кулеметів та одна гармата на кілька сотень юних вояків. Так, бій із ворожою армією, яка мала перевагу і в кількості, і у видах озброєння, зустріли добровольці-гімназисти. Того дня на залізничній платформі в Крутах вояки все ж змогли стримати наступ більшовиків на 4 дні. Цей героїчний супротив українців проти росіян назавжди увійшов в історію під назвою «Бій під Крутами». І 29 січня минає 105-та річниця з дня легендарної і водночас трагічної битви. Ця затримка ворога стала вирішальною для долі тоді молодої України. Бо ж поки ворог оговтувався і стягував нову силу, українська делегація встигла укласти Берестейський мирний договір. Реконструювати трагічні події 1918-го, які перегукуються із сучасністю, взялися учні Житомирського ліцею. Бійці, що тоді пішли на супротив багатотисячній армії, були не лише студентами, а й ровесниками учасників зйомки. А це підлітки – учні 8-10 класів. І хоча цей бій відіграв історичну роль в становленні нашої держави і забрав багато життів через заборону теми в СРСР, деталі тих часів і досі вкриті мороком. Доня, хто твій воїн? Хто твій тато? Тато. Тато воїн тебе? Тато. А де твій тато? На війні. На війні? Єві лише 4 рочки, та на питання «Де твій тато?» вона вже впевнено відповідає – на війні. Анатолій, розповідає дружина, призваний з першого дня повномасштабного вторгнення. Вдома буває нечасто. Однак своїм обов'язком жінка вважає розповідати дітям усю правду, аби вони знали про сміливість свого батька. Вони знають, ми з першого дня кажемо «Війна, він на війні, він захищає нас, захищає Україну». Вони з першого дня все знають. Ми покажемо так, як є. Сьогодні Єва танцює та сміється, а ще нещодавно, розповідає мама дівчинки, частенько плакала та просилася до тата. На свята герой був вдома, та малеча все одно сумує. А як тата звати? Толя. Толя? Так. Ти сумуєш за татом? Так. Ти можеш йому передати привіт? Привіт, тату передає. Ти тата любиш? Так. Окрім Єви, вдома на тата героя чекає і дворічний синок. Таких діток, які мріють знову побачити батька вдома, у Брусилівській громаді сотні, розповідає голова. Захищають там, на війні, будемо називати речі, так як і є, більше 600
чоловіків. Тому ми приділяємо, звичайно, уваги громадою. І, наприклад, на сесії ми виділили дрова, завезли для всіх тих, хто загинув. Окрему увагу в такий час заслуговують діти, говорить голова громади. Адже всі події, що відбуваються в країні, маленькі українці також пропускають крізь себе. Саме з метою подарувати малечі відчуття дива, благодійники та народний депутат України Арсеній Пушкаренко організували свято для юних жителів Житомирщини, котрі чекають на повернення своїх татусів. Над цими родинами постійно така, ви знаєте, висить напруга, висить важкі думки. Тому оці такі зустрічі, такі свята для дітей, вони все-таки піднімають настрій, допомагають відволіктися. Я бачу це і по дітям, і по тим самим і мамам, і бабусям, які приходять. Тому ми вирішили не прив'язуватися сьогодні до якогось новорічного циклу, а якраз от сьогодні в Брусилові ми вирішили і далі будемо так в громадах області проводити такі зустрічі саме з родинами, робити їм невеличке свято для того, щоб їх підтримати. Окрім концерту, благодійники привезли малюкам і такі улюблені ними солодощі. Кажуть, зараз наша країна об'єдналась як ніколи. Навіть діти стають волонтерами та допомагають ЗСУ. Тож за їхню самовідданість та патріотизм вирішили віддячити бодай смаколиками та емоціями. Така проактивна і молодь, і діти – вони, як правило, і є рушійною силою цього волонтерського руху. І сьогодні, наприклад, також, коли ми були в залі, там була можливість з деякими дітьми поспілкуватися, то вони розказували, що багато з них то і плете браслети, робить всякі іграшки, як, наприклад, от ви зараз можете бачити, відомий вже не тільки на всю Україну, а на весь світ патрон. І звичайно, для таких активних дітей, тим паче, в яких і мають проактивну життєву позицію їх і близькі, і родичі, які зараз знаходяться у Збройних силах України, ми вирішили також їм подарувати це свято і, звичайно, з невеличкими подарунками. У різних громадах Житомирщини благодійники планують роздати більше тисячі солодких подарунків. Вже зараз прагнуть зробити проєкт підтримки родин військових постійним та готують цікаву програму. Зараз ми працюємо з коледжем культури імені Гєнка, нашим житомирським, для того, щоб зробити таку гарну велику виставу і з цією виставою проїхатися по громадам нашої області і робити в кожній громаді саме такі зустрічі, щоб ці зустрічі були постійні. І я думаю, що це і для наших військових, які сьогодні виконують свій обов'язок, які щодня ризикують життям, це також для них важливо, що їхні родини тут під опікою, що їхні родини сьогодні тут у фокусі уваги. Зараз такі теплі зустрічі із родинами військових благодійники провели у 5 громадах. Зізнаються, хоча метою проєкту є підтримка дітей, самі ж малюки заряджають усіх ще більшою енергією і надихають працювати далі, доводячи, що нашу націю не перемогти. Попри чутки та новини про повномасштабний наступ Росії, Ігор Лукашенко до останнього не хотів вірити. Навіть прокинувшись 24 лютого від звуків вибухів та численних телефонних повідомлень, сподівався на помилку. Та часу на емоції, говорить, не було. Будучи керівником Чуднівської лікарні, відразу розпочав роботу на своєму фронті. Зібрав колектив, вдохнули, видихнули, розставили всі пріоритети, хто де працює, почали формувати команди для сортування поранених, розгорнули резервні приймальні відділення. Якщо не в ЗСУ, то для ЗСУ. Саме за таким принципом вирішили працювати. І вже того ж дня розпочали допомагати військовим усіма силами. Ввечері 24-го числа ми готували перші харчі для нашої територіальної оборони, де організовувалося, і майже 2 місяці люди зносили харчі, працював весь заклад. 2 місяці ми харчували територіальну
нашу оборону. Для мобілізованих та добровольців Ігор Лукашенко разом із колегами проводили курси надання першої медичної допомоги. З перших днів почала надходити гуманітарна допомога з таких країн, як Чехія, Німеччина та Польща. Саме останніх депутат виділяє найбільше. Через три доби з Ульщина, таке місто, до нас прийшов перший конвой, перший вантаж з медикаментами, з теплими речами. Оскільки до наших поранені не поступали, ми все сформували, ми 99% ми передали зразу на передову, передали сюди під Київ, передали на Дніпропетровщину, контактували з нашими земляками, з хлопцями, ті, що воювали, і створювали такі конвої разом там з продуктами, з теплими речами, передавали туди. Та вже скоро почали поступати поранені захисники. Ігор Лукашенко зізнається, більшість випадків для них були зовсім новими. Ми не є закладом першої лінії, самі свіжі до нас поранення не поступають, але осколочні уламкові поранення, наслідки поранення живота, наслідки струсу мозку в нас лежать, ми надаємо медичну допомогу. Зіткнувшись із такими пораненнями, колектив почав переймати досвід закордонних колег та самостійно навчатися новому. Ігор Лукашенко згадує, спільна біда згуртувала народ, і усі стали однією великою родиною. Із бажанням допомогти приходили навіть просто мешканці громади. Інколи аж за серце бере, коли звичайні там жіночки приходили, що вас багато тут лежить. Нам нічого платити не треба, ми хочемо вам просто там допомогти харчувати, ми хочемо вам просто допомогти там прибирати за цими хлопцями. Прихистку у Чуднівській громаді шукали і сотні переселенців з Київщини та Харківщини. Пункт допомоги розгорнули також на базі лікарні. Допомагаємо, допомагали підгузками, допомагали медикаментами, що могли, допомагали теплими речами. Чимало разів за допомогою звертались люди до Ігора Лукашенка як до депутата. Говорить, жодне прохання не було проігноровано. Опікувались і людьми на щойно деокупованих територіях, збираючи та передаючи гуманітарні вантажі. Як звільнили Харківщину, ми майже 22 тонни харчових продуктів і теплих речей відправили під Куп'янськ і Ізюм. Тому що коли там наші були земляки, були наші військові, була така розмова, що набрав до військових, чим вам допомогти. Він каже, нам. В принципі, допомоги зараз не потрібна. А от ми звільнили, тут люди в жадні куска хліба. Ігор Лукашенко був частиною української делегації до Естонії. Саме ця країна взяла під патронат Житомирську область та вже зараз працює над її відновленням. А також є чи не найбільш активною у допомозі Україні. Поступово депутат будує плани вже на цей рік. Однак головним своїм завданням вважає наближення перемоги. У спортзалі «Фокус» сьогодні гучно. На полі за першість борються дві команди з індорхокею. У чемпіонаті України приймає участь 6 команд з двох регіонів України. Це Вінниччина та Сумщина. За підсумками чемпіонату, команда переможців представлятиме Україну в наступному сезоні на міжнародній арені. Головний суддя озвучує і фаворитів, які мають усі шанси здобути першість. Значить, фаворитом є команда «Олімпія Колесикове» з Вінниці. Вона є багато років незмінним чемпіоном. Ну, це говорить про той високий рівень їхньої майстерності, якраз грає їхня зараз відбувається з їхніми опонентами. Також команда ШВСМ з Вінниці і команда з міста Суми, Динамо Суми, претендують на нагороди чемпіонату України і таким чином. Це основні претенденти боротьбі за медалі. Змагання у Житомирі традиційно вже проводять 5-й рік поспіль. Її зазвичай зазначає Максим Перепелиця. Команда з Бердичева «Фенікс» теж бере участь у чемпіонаті. Минулоріч спортсмени стали бронзовими призерами. Цього ж року команда так і не вийшла на поле через фінансові труднощі. Але якби ця команда була б приймала участь, рівень надзвичайно б чемпіонату ще зріс, і боротьба була б ще б запеклішою, особливо за медалі. Утім, двоє гравців Житомирщини все ж днями відзначилися на чемпіонаті Європи. Нещодавно ми 4 дні назад повернулися з чемпіонату Європи з Чехії. Що стосується молодіжного чемпіонату Європи, збірна України посіла дуже почесне 6-е місце. Збірну представляло два представника Житомирської області.
це хлопці з Бердичева, Бердичського району, я не буду вникати їм звідки, це Бойко Олександр і Чернюк Владислав. Розвиток індорхокею в Україні лише набирає обертів, але от уже 10 років у цьому спорті Богдан Юрко. Він воротар національної та молодіжної збірної і вже неодноразовий чемпіон України та призер чемпіонату Європи. Вже професійний гравець від себе дітям, які ще не обрали свій вид спорту, радить поповнювати лави індорхокеїстів. Ну, по-перше, я би хотів порадити всі дітям займатися цим спортом, тому що це для здоров'я корисно. Якби тут задійснюються всі групи мишць, спина, ноги, руки, тут все, якби розвивається все. І інтелект розвивається. Індорхокей – це інтелектуальна гра. Тут треба думати, все швидко приймати рішення. Тут дуже важлива командна гра, взаємокомунікація з командою. Це багато що вирішує, і тому він сподобається за рахунок цього. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал СК1.